Ух ты, і знову я, Олександр Кривола, печені. Друзі, сьогодні 6 березня 2020 року. Ми знаходимося в галереї печенізі, в галереї імені Семирадського. Картини, ці картини, комунальний початковий спеціальний мистецький навчальний заклад, дитяча школа мистецтв, номер 6, міста Харкова. Це школа їхня. Написали ці картини діти. Дивіться. Цю картину написав 11-річний. Дитяча школа. Далі йде. Ну, картини всі під склом. Того воно і буде відсвічувати. Ну, так. Картини всі під склом. Весна. І тут весна. Вверху весна. Дивокрай. Картина «Дивокрай». Весна. Картина «Весна». Назіна Вікторія написала цю картину. Їй 9 років. Йдемо далі. Веселощі. Дитині Ковальова Віка 8 років. Далі. Політ. Картина красива, так? Йдемо далі. Аліса в країні чудес. Єлизавета, 12 років, написала цю картину. Йдемо далі. В очікуванні. Борзенкова Марія, 11 років. Також дитяча школа, мистецтв номер 6. Це всі ми картини дивимося. Дитячої школи, мистецтв номер 6. Гуцули, картина. Красиво, да? Йдемо далі. Натюрморт. Йдемо далі. На коні. Також дитяча школа мистецтв. Номер 6, міста Харкова. Картина. Зараз. Красиво, да? Тут картина. Дивимося жіночий портрет. Красиво. Красива картина. Марії 13 років. Написала цю картину. Сюди ми повертаємося. Йдемо ниже. Декоративний натюрморт. Дзеркальна струмінь. Також. Дитяча школа мистецтв номер 6. Йдемо далі. Як воно краще буде? Не знаю. Отак може. Грекова Варя, 13 років. Перший сніг.
Єгор написав цю картину, йому 10 років. Харківський дворик. Всі картини під склом. Того відбиток світла йде. Повітряна куля. Повітряна куля. Вулиця Дарвіна. Борзенко Марія, 11 років. Йдемо далі. Флоренція. Картина Флоренція. Це дипломна робота 2017 року. Старе місто. Старе місто. Дипломна робота 2017 року. Чалкова Дар'я, 15 років. Дитяча школа мистецтв. Кравцова Марія, 14 років. Картина «Балет». Плохо, що відсвічується. Не прийшов. Все одно відсвічується. Люди, ми тільки тоді, як дуже сильно любимо. Картина. ДНК. Картина. Декоративна композиція графіка. Да. Плохо, що під склом. Так. І сяк. І все равно. Це дуже. Всі картини під склом. Того воно відсвічує. Харківський вокзал. Фісуна Ліза, 13 років. Тигр. Тигр. Декоративна композиція. Декоративна композиція. Слон. Шамлі Сніжана, 14 років. Це дипломна робота. Йдемо сюди. Картини. Це дуже картини на чорному папері. Намальовані. Світлими олівцями. Це теж також сова. Також на чорному папері. Світлими олівцями. Бачиш, виходить. Плохо виходить. Корзина з квітами. Теж. Незвичайний світ. Дитині 8 років. Чехлатова Поліна. Чехлатова Поліна. Дитині 8 років. Написала цю картину. Медуза.
медуза. Черепаха. Черепаха, картина. Дальше. Підводний світ. Дуже плохо, що під склом картини, і того воно свічується. Ну, нічого. Чесні равлики. Чесні равлики. Світ моря. Картина. Дальше. Синій птах. Синій птах. Це на глибині. Чаювання. Картина чаювання. Декорація. Верніз. Натюрморт. Джугань Надія, 14 років. І остання картина. Бібліотеці. Козлова Вероніка, 13 років. Зараз ми підемо на ту сторону. Попробуємо там засняти. Ну все, ребятки. Всем пока-пока, до скорого. С вами был Александр Кривола. Печенеги. Пока-пока, ребят.